Сьогодні я знаходжусь на школі віри, перший день, і ми переживаємо велику Божу благодать і збудовуємося віри. Я думаю, що люди, які не поїхали сюди, вони себе обкрадають, тому що тут Бог відкриває свої методи, дає стратегію, плани, ресурси, як діяти для того, щоб бути благословеним тут на землі, поширюючи Царство Боже. І я вірю, що це тільки початок, ми очікуємо більшого, того, що, можливо, ми ще не чули, не бачили, але віримо, що Бог приготував це для нас, і Він буде будувати нашу віру для того, щоб ми росли в вірі і поширювали Царство Боже.